Львів під ударом росіян опинився минулої ночі. Трьома шахідами близько 5-ї години ворог влучив по об'єкту критичної інфраструктури. Про це повідомив начальник Львівської ОВА Максим Козицький. Внаслідок вибуху пошкоджено перекриття між поверхами та вибито вікна. Виникла пожежа. З людей ніхто не постраждав. Загалом, за даними Генштабу, росіяни атакували Україну 35 дронами камікадзе, 32 з яких знищили сили української ППО. Більшість із них на Київщині.